Водій «Фольксвагена», що рухався вулицею Бібліка, не впорався з кермуванням і врізався у дерево. Від сильного удару кузов авто стисло, і водій, опинившись у пастці, не зміг самостійно вибратися з салону. Тож на місце події викликали рятувальників, які за допомогою спеціальної техніки розрізали автівку та звільнили керманича. Були проведені роботи по його деблокуванню, використовували гідравлічні ножниці. Провели цю всю операцію під наглядом лікарів швидкої, ну і потім вже передали його до швидкої. Ну, я хотів би сказати, що там поруч з ним був ще й пасажир, він також отримав травми, але він самостійно змог вийти з цього автомобіля. Обох людей доправили до лікарні швидкої та невідкладної допомоги. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, постраждалі знаходилися у стані алкогольного сп'яніння. Там численні травми, тому що там дві гамілки, травматичний шок і відкритий так перелом правої гамілки, відкритий перелом лівої гамілки, але там ще роздавлені ліві стопа. Ще одна аварія сталася на перехресті вулиці Головачова та проспекту Героїв Сталінграда. Водій БМВ проїхав на червоний сигнал світлофору. Було встановлено, що водій автомобіля БМВ 320 порушив пункт правил 873Е правил дорожнього руху, допустив зіткнення з напівпричепом вантажного автомобіля Рено. Травмованих в результаті даної дорожньо-транспортної пригоди не було. Однак на деякий час на проспекті був ускладнений рух. Поліцейські на місці склали протокол на порушника. Аліна Курвович, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».